Прикарпаття уже другий тиждень у червоній зоні. Окрім магазинів, кафе та ресторанів, позначилась вона і на сфері туризму. Як саме працюють у карантинних обмеженнях готелі та сувенірні ринки, дізнавався Андрій Попович. Сертифікат про вакцинацію став однією з найнеобхідніших речей для життя. Без нього не можуть обійтись і туристи, особливо в курортних зонах. Адже відпочивати тепер можна, лише отримавши дві дози вакцини. До нас звертаються щодня, можу сказати, туристи, які подорожують з центральної України, зі східної України, подорожують в наш регіон. І, звісно, хочуть всі відпочити по рекомендаціям. У нас дуже хороші представлені готелі, садиби. І всі знають, що на Західну Україну люди їдуть. Подорожують за колоритом, за враженнями, і цей крок, який потрібно зробити для того, щоб бути офіційно, всі погоджуються робити. Яремче – одне з найбільших туристичних міст Івано-Франківщини. Тут пропонують різноманітні атракції – водоспади, скелі, заповідники, піші та кінні прогулянки. І не тільки. Готелі та ресторани чекають на відвідувачів, але червона зона зараз усе змінила. Людей поменшало. Такий самий наплив людей? Ну не такий самий наплив, бо місцезоння, але… Роботи вистачає, так? Вистачає, звісно, вистачає. Всім вистачає праці. Не вистачає праці тому, хто не хоче працювати. Коли людина заходить в заклад, ми маємо попросити людину про те, щоб вона показала сертифікат, то були такі неоднозначні речі, або людей, які не мали цього, тобто якісь певні такі незначні конфлікти, тому що, звичайно, для людей це, я розумію, незвично. Ми були готові до цього, дякувати Богу, що є можливість працювати, на відміну від минулого року. Якщо говорити про листопад, звичайно, завжди туристів в листопаді менше, як зазвичай, брати інші місяці. Окрім садиб та колиб, Яремче славиться своїми гуцульськими ринками. Але наразі ситуація тут невтішна. Цілий день немає нікого. Нікого. І так кожен день зараз так, є? Так, кожен день. Зараз поки що в червоній зоні, так. Як самі бачите, ми ж не придумуємо нічого. Бачите, багато народу ви бачите тут у нас. Нема поки що, але чекаємо на туристів, чекаємо на здорових туристів, маємо на увазі. Думаю, люди приїхали щось відпочивати трохи в гори. Вулиці туристичної Яремчі наразі майже порожні. Відпочивальників тут практично немає. Це тому, що міжсезоння, пояснюють мешканці. Гостей очікують уже за декілька тижнів, як тільки випаде перший сніг. І кажуть, навіть червона зона цьому не завадить.